Протягом кількох днів 60 закарпатських лікарів проходили тренінг із УЗД невідкладних станів в обласній лікарні імені Новака. Такий тренінг проводять в області вперше. Навчання кожного дня тривали біля 8 годин. Це курс використання ультразвуку при будь-яких невідкладних станах. Тому, в принципі, обмежень тут не існує, можна навіть стоматологів навчати. Але саме зараз ця група повністю з анестезіологів, тому що для них це є дуже актуально, бо вони працюють з важкими хворими, працюють у відділеннях інтенсивної терапії, працюють з ковідом. Ультразвукова діагностика – це метод, що дозволяє швидко, безболісно і без шкоди для організму проводити дослідження стану тканин і органів, побачити будь-які зміни, провести порівняльну характеристику всіх даних досліджуваного органу. Є такий вислів, що все, що можна побачити на УЗД, треба дивитись на УЗД. Тому немає ніяких обмежень. Цей курс, який складається з огляду черевної порожнини, легень і серця. В чому перевага? Перше, це безпечність абсолютно в порівнянні з іншими методами променевої діагностики. Тобто тут немає опромінення, немає якоїсь там, знаєте, там ускладнень, і можна повторювати безліч разів, тобто можна дивитись раз і ще раз. Наразі у час пандемії ультразвукова діагностика є одним із кращих альтернативних методів діагностування ковіду. Якщо поступив якийсь важкий пацієнт і у нього є якісь такі порушення, що ми можемо діагностувати цією методикою, це супер. Але тут ще основний момент – наш час, коли йде епідемія ковід. Бо нам потрібно постійно контролювати функцію легень. Ковід – це ураження легеневої тканини. Кожного дня робити рентген нереально. Та й шкідлива, комп'ютер тим більше. Саме оце УЗД-діагностика, блю-протокол, тобто протокол дослідження легень, дає нам таку змогу зробити це відносно швидко і в той же час щодня, і без великих затрат часу і грошей. Лікарі кажуть, такий тренінг дуже необхідний, адже саме тут отримали знання та мали можливість відпрацювати до автоматизму вміння проводити УЗД-діагностику, що значно полегшить їх роботу. Це дуже інформативно, тому що коли у пацієнта, наприклад, напружений пневмоторакс, щоб негайно зреагувати і надати допомогу невідкладну, наростає дихальна недостатність серцева. Так що це дуже нам корисно знати. До сьогодні ми вже використовували УЗД, але на даний час ми просто відшліфовуємо ці свої знання і будемо використовувати їх на автоматизмі.